Фокус на забезпечення потреб місцевих виробників. Підтримка вітчизняних підприємств – нині пріоритетне завдання, вважають прикарпатські посадовці, адже це взаємовигідна співпраця між державою та бізнесом. Про рогатинське виробництво господарських товарів, яке відвідали керівники області, Кирил Верязкін розкаже. Рогатинське приватне підприємство побутової хімії – одне із найбільших в країні. Нині воно забезпечує не лише робочими місцями прикарпатців, а й поповнює місцевий бюджет. Підприємство, яке забезпечує багато таких наших супермаркетів, ми можемо там побачити їхню продукцію. Тут працює 59 людей, вони сплачують податки, цим самим дбають про оборону нашої країни. Сьогодні підприємству вдається виробляти близько 120 тонн хімії щодня. Виготовляють її з розрахунку мінає європейського споживача. Експортували дуже багато в Казахстан, дуже багато експортували в Білорусь. Ну, з 2014 року відмовилися від Білорусі і Росії. І з початку війни не працюємо з Казахстаном. Зараз залишилася в нас Румунія і Болгарія. Це для експорту продукції. Кваліфіковані працівники та сучасні системи очистки води роблять підприємство екологічним та конкурентноспроможним. Для нас дуже важливо, щоб наша продукція, яка виробляється, була на, звісно, всіх наших магазинах, всіх наших супермаркетах. І також, оскільки вона є конкурентно спроможна, щоб ми могли її експортувати за кордон. Працює підприємство на Рогатинщині уже 23 роки. Сьогодні воно забезпечує власним товаром близько 6% ринку України.